І об спорті. У Гомелі завершилася республіканська спартакіяда молоді сярод інвалідів по слиху. За перемогу змагалися зборні шести областей міста Мінська. Спаборництва проходили у два етапи. Спочатку у соковіку визначили лепших у волейболі, мініфутболі і шахматах. У попереднім заліку команда Гомельської області зайняла друге місце з 21 очком, заступивши зборні Мінська усього на бал. У другому етапі дружини визначали лепшого у легкій атлетиці і плаванні. Наша область поділила перше і друге місце з командою Мінська. По виніках спаборництва у Гомельської області стала другою з 36 балами у активі, заступивши перемогу Мінську на одну очко. Бронзу забрала дружина Вітебського регіону. Фактично всі наші знамениті чемпіони і дефлімпійські ігри прийшли в великий спорт, прийшли до своїх побед, починаючи з спартакіад молоді.